Нагадаю, що ви можете нас дивитися на YouTube, де треба підписуватися на канал, так само в мережі Lenet і незабаром на платформі Megogo. Прикрість сталася в Києві. Завалився шляхопровід, ну трошки завалився. Влад Антонов, власник ДТП «Київ.UA» у нас в студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Чому ви в студії, чому не Кличко? Знаєте, чи не за відповіді знаєте? Я доволі часто сталкиваюсь з такими ситуаціями. І в тому числі раніше був на мосту неоднократно, во время аварії. Тут було видно, що з конструкцією щось не то. Давайте послухаємо, що сказав мер. Давайте. Стосовно цього моста. Ми отримали висновки експертизи мостового центру та Державного дорожнього науково-дослідного інституту з метою уникнення аварійних ситуацій і подальшої тимчасової експлуатації споруди необхідне термінове виконання запобіжних заходів, а саме обмежити габарит проїзної частини з обох боків споруди на 0,7 метра з використанням легких конструкцій. Виконати щоденні огляди конструкції тротуарних консолей на предмет появи трещин, кренів та нахилів. Встановити запобіжні конструкції під тротуарними консолями на випадок їх обрушення. Рух важковагового транспорту через шляхопроїзд буде заборонений взагалі. Обмежений рух транспорту на цій магістралі буде відкритий. Я доручаю перевірити всі шляхопроводи в нашому місті, визначити їх технічний стан і ухвалити рішення щодо подальших робіт і режиму їх експлуатації. Всі споруди у місті Києві, що встановлені під мостами, під об'єктами транспортної інфраструктури, в підземних переходах, мають бути демонтовані. Було ухвалено рішення по кадровим рішенням ті люди, які несуть також відповідальність. Звільнити заступника голови КМДА з питань транспортної інфраструктури Ільюса Гайдака через незадовільну роботу. Звільнити голову Солом'янського району Віктора Шкуро за недбале ставлення до розв'язання проблем, які існують в районі. Підписати це рішення має президент, бо він узгоджує призначення і звільнення голів районів. Але таке подання на звільнення я йому сприйму сьогодні. Це Віталій Володимирович ще не спускався в підземні переходи. Ну от ми послухали, у нас тут всі реагують. Так. Поясніть мені, можете перекласти, що сказав мер і... Ну, в Києві мостами обычно ніхто не займається, і в такому стані, як Шулявський путепровод, знаходяться дуже багато мости, путепроводи, так називаємо естакади. Це і Воздухофлотський мост, і мост на Нівках. Ну, даже читатели очень часто, комментируя заявления и мэра, и других представителей власти, отмечали, что может развалиться и путепровод на Нивках. Это только вы бачите, чи чиновники теж, чи вони не бачать навмисно то, что у нас происходит в Киеве? К сожалению, инспекции вряд ли проводятся, потому что даже вот неподготовленный человек, когда идет по мосту, он видит, что с ним что-то не то. Там элементарно растут растения, кустарники прямо на путепроводе, они же разрушают конструкции моста. Там большие стыки, там бетонные блоки в разнобой как-то стоят.
Поэтому любая инспекция, даже поверхностная, обнаружила бы, что мост надо чинить, надо что-то делать. А тут мы видим, что кипиш обычно у нас поднимается только когда что-то происходит серьезное. Ну, данная авария чудом обошлась без тяжелых последствий, потому что блоки, которые падали, они весили по несколько тонн. И даже когда их трактор там пытался поднять, земля трусилась в метрах 20-30 от этого блока. То есть чудом не раздавило машины, которые стояли рядом. Машинки были припаркованы под мостом. То есть, можно сказать, повезло. Ну, оскільки у вас сайт ДТП Київ.ua, та ви там постійно реагуєте на дорожні пригоди, можливо, я помиляюся, але в мене таке враження, що не тільки шляхопровіди, а влада, можливо, користується якимось іншими шляхами, як Надія Савченка, козячими доріжками, потрапляючи в ДНР, і, можливо, є якісь спеціальні дороги для чиновників, тому що в якому стані опинилися київські дороги після зими, то це вже не жарт навіть, і це вже не дотип, коли кажуть, що от разом із снігом зійшов і асфальт. На самом деле так и есть. Если денег достаточно, то можно постоянно менять резину, чинить подвеску, колеса. Это не так критично. А для среднестатистического украинца, конечно, тяжело. Например, каждый раз при шиномонтаже менять резину, чинить диски, колеса. Люди на это тратят реально сотни тысяч гривен каждый месяц. У нас есть опитування, який шляхопровід швидше збудують. Тут три варианти. Я буду дав ще один, звісно. Перше – Шулявський. Друге – Керченський. Я б тут ще Подільсько-Воскресенський додав би, тобто на Троєщину. І Марсіанський. Ну, обмежимось трьома варіантами, які шляхопровід швидше збудують. Шулявський, Керченський, Марсіанський. На вашу думку, який швидше збудують? Ну, Шулявський вже відкрили, в принципі, після аварії. Обіцяли відкрити, причому вже утром, ночі було заявлення, що в течение получаса відкриємо. Слухайте, я стібатися більше не буду. У мене питання дуже просте. Є, ну ви ж їздите по дорогах, так? Ви бачите їх жахливий стан? Звісно. Ви бачите жахливий стан інфраструктури міста? На вашу думку, чому так відбувається? Отсутствує контроль і отсутствує активна громадянська позиція. Наприклад, мені приходиться непосередньо реагувати по кожній окремій ямі, по кожному участку. Но людей, які, наприклад, починають дзвонити в поліцію, піднімають на ноги Укравтодор, Укрдормост и так далее, их очень мало. То есть мы приехали на Севастопольскую площадь, увидели катастрофическую ситуацию, подняли на ноги ШЭО, они сказали, к какой организации обратиться, мы позвонили туда. Пришел, да? Да, ну в конце концов организация говорит, мы сейчас приедем, потом позвонили, говорит, знаете, мы не можем сейчас приехать, потому что очень сильное похолодание. Ну, тогда температура повышалась, наоборот, с 0 до 10 градусов тепла примерно. Такие они ночью приехали в 4 утра. Засыпали эти ямы, которые были асфальтом, притоптали ногами и уехали. Но на такие ситуации, опять же, население довольно часто не реагирует. Люди едут по ямам, они даже не думают позвонить в 102, в полицию пожаловаться, позвонить в ШЭО, там, какого-то района определенного. Они просто едут, воспринимают это как должное. А если каждый человек будет активно влиять на дорожную ситуацию, это можно изменить. Ну, в мене слів немає насправді, тому що якби мер міста обраний Віталій Кличко, це ж не тільки дороги у нас, проблематика, так? Я ж кажу, він ж в перехід не спускався. Інфраструктура везде, звісно, оставляє желати лучшого. Підземний перехід, там, де Шанхай, реально, на ті самі Шулявці, внизу. Да, ну, одне діло Шанхай, друге діло, коли, наприклад, там бігають криси, якісь там бездомні животні, і бомжі лежать. В плохом состоянии, там не могут подняться, плюс можно провалиться куда-то через какие-то отсутствующие люки. То есть очень многие объекты инфраструктуры реально для киевлян смертельно опасные. И кроме того, что, например, может вылететь пьяный водитель, можно там где-то влететь в яму, теперь еще можно и теоретически с моста улететь. Ну, питання в мене риторичні. Знаєте, я взагалі, ну, сам я за кермом їжджу, та, вже не так часто, раніше частіше. Нещодавно їхав по вулиці і що я бачу? Тобто там збираються, очевидно, зробити ремонт, якщо я не помиляюся, на Оболоні це було. І так званий ямковий ремонт, вони поневипилювали ці ямки. Підготували. Підготували. Але ніде не написано, що там тебе чекає попереду зараз ямочка. А вони ж не маленькі, там такі десь... Да, да, 5-6 сантиметрів і більше. І...
Ну як тут вживати лексику літературну? Тобто да. Хочеться запитати, якого, так би мовити, скажіть... Така ситуація відбувається по всьому Києву. Я недавно теж наблюдав ситуацію на бульварі Кудрявській. Вирізали великі доволі отверстия в асфальті. Там люк торчить сантиметрів на 5, на 6. Можна запросто колесо розбити. Ну, на вопрос, зачем вы оставили это все, кто это будет дальше делать, это будет делать другая бригада. То есть бригада ремонтная получает строгие указания, например, вырезать дырки в асфальте, все. Они вырезали, работу сделали, поехали дальше. А потом уже вторая бригада приезжает, когда там хорошее настроение у начальника данного участка, они приезжают, заделывают. И такая ситуация была во время ремонта большого на улице Гетьмана, там ремонтировали участок порядка 2 километров дороги. Полностью сняли дорожное полотно, остались люки, торчают сантиметров на 5, на 6. Они их покрасили белой краской. То есть нанесли 2 меточки, и водитель, допустим, ночью видел эти отражения и лавировал. Ну, было довольно смешно, когда едет поток автомобилей, особенно вечером со скоростью километров 70, и машинки все вот так вот пытаются объехать эти неровности. Смешно, не смешно, но это впливает на... безпеку руху. Тобто це, да. В принципі, є пряма загроза людському життю. Конечно. Як пішоходів, так і водіїв. Мало того, що машину можуть столкнутися, ще й можна колесо розірвати. Тим більше твердий металічний люк. Може, грошей не вистачає? Ну, гроші є, просто це треба відповідно все робити. Де технологічно. Гроші? Я не знаю. А бачили тих ремонтників, які потім ремонтують міст? Так. Да. Бачили? Як ви думаєте, вони можуть зробити якісний ремонт? Ну, деньги на качественный ремонт есть. Другой вопрос, сколько... Я питаю ремонтники. Я не питаю про гроші зараз, я питаю ремонтники, які потім ото вбивають якісь там, ну, люди, контингент тих людей, які виходять на дороги, вони здатні зробити якісний ремонт? Чи нас тільки турки вміють будувати нормально? Тут зависит от человека. Люди все разные, поэтому кто-то делает лучше, кто-то хуже. Дипломатична відповідь. У кого-то больше возможностей, у кого-то меньше. Ну, понятное дело, что большинству людей все равно. Насколько продержится эта ямка, у них есть, допустим, там мешок асфальта какой-то, у них есть задание, лопата, они приехали, притоптали, все. То есть личную ответственность никто особо там не блюдет, и тем более у ремонтников нет возможности как-то влиять на качество ремонта. Они не могут сказать подрядчику: Вася, нельзя же сейчас, допустим, идет дождь, лужа, нельзя ремонтировать асфальт. Или можно ремонтировать, но при этом надо лужу ликвидировать, там все... высушить, нагреть и потом уже заделать яму. Подрядчик просто пошлет, наймет кого-то нового и все. То есть тут проблема больше не в людях, а в менталитете и в образе работы, потому что каждый отдельный ремонтник не повлияет. Тобто мы говорим про квалифицированную рабочую силу, яка здатна будувати инфраструктуру. У нас це робоча сила не квалифицирована в нашей стране. Зазвичай. Да, тобто да. Це люди, які з конкретним вихлопом виходять на роботу, які роблять брудну роботу насправді, яку там інтелігенти не хочуть робити або люди з вищою освітою. Але, ви знаєте, якби це так було все неможливо, то я б скерував, а Віталій Володимирович, між іншим, знає, як це відбувається в Німеччині, то конечно. Є відеоуроки, як в Німеччині міняють люк каналізаційний. Да. Як, власне, там міняють вікна або взагалі стелять дорогу, так що лікнеп, в принципі, тут проходити не треба. Є придумані вже технології. І треба купувати техніку, відповідно. Ну, це так от якось сумнувато. Не знаю. В Германии сам по себе факт, например, проседания дорожного полотна, это уже ЧП. Приезжает полиция, перекрывают дорогу. У нас же запросто действительно может быть какая-то яма посреди дороги, никак не обозначенная. Тем более светит солнце для человека, для водителя, асфальтное полотно, оно темное, там не видно неровностей. В итоге можно действительно сильно попасть. В Германии это все сразу ограждается, приезжают ремонтные бригады, и ремонт там, конечно, более технологичный. У нас очень редко следят за технологическими процессами, если, например, там должен быть слой асфальта определенный, с определенными там частями чего-то, то обычно кладется там половина, 3/4 от этого слоя. Ну, конечно, дорога быстро повреждается. Тем более по ней ездят фуры, довольно тяжелые, перегруженные часто. Будемо завершувати сьогоднішній ефір. Насправді, Влад Антонов, власник, добирав слів, дипломатично відповідав, дуже. Власник ДТП «Київ.ua», це такий сайт, який інформує про надзвичайні події на дорогах. А у нас надзвичайно сталося, завалився Шулявський шляхопровід, і Віталій Кличко звільнив 2 чиновників.
а потім ремонтувати Шулявський шляхопровід вийшли от ті кваліфіковані, некваліфіковані кадри. Ми їх бачили там на відео. І опитування, який шляхопровід швидше збудують, Шулявський, Керченський або Марсіанський. А ну що у нас там? А, Марсіанський, так. Ну, це логічно цілком. Так. І Шулявський, і Керченський. Я думав, що Керченський все швидше. Ну окей, всього відповідей 94. І на сам кінець, зараз до вашої уваги, у нас є такий персонаж, як Голік, який записав по гарячих слідах, так би мовити, свій варіант, як реагують чиновники на ось цю надзвичайну подію. Спочатку це був просто мост. Потом этот мост стал меккой для мажоров и для продавцов. Новый, новый завоз, новый, бери, друг, бери, на, бери. На асфальте все по 5, на потолке по 10 все. Бери кроссовки, почти не носили. Потом весь рынок разогнали и сделали цивилизованные секонд-хенды. Под мостом образовалась бесплатная парковка. Бесплатная парковка в Киеве. Ну а теперь все. Мост расстроился, обиделся и ушел. Обиделся. Обиделся. Но нужно найти виноватых. И сейчас разные средства массовой информации будут брать интервью у всех потенциально ответственных. А потенциально ответственные начнут играть в футбол. Не, так это не наша зона ответственности, мы тут ни при чем, вообще это вон они. Так а кто они? Мы тут ни при чем, это не к нам. Это вон к этим, к третьим. К третьим. А третьи тоже скажут, так он не у нас на балансе, мы не отвечаем за этот мост, мы его только красили. Но виноватых найти нужно. Поэтому предлагаю обвинить сам мост. Это он виноват во всем. Он не выдержал. Слабак. Не мост вообще. От, власне, це те, про що ви говорили. Про цей пінг-понг, який влаштовує влада. Такое происходит довольно часто. Нужно просто уверенно себя вести. К примеру, организация пошла навстречу. Тот же Укрдормост. Приехали на место. Там в какой-то степени починили. По крайней мере, критичное. Критичные недочеты исправили. Дипломатичные. В какой-то степени починили. Ну, что значит в какой-то степени? Або відремонтували, або не відремонтували. Ну, не бывает в какой-то степени. Ну, насчет капитальных ремонтов нужно ругаться дальше. Обычно с первого раза тяжело добиться большого результата. А вы кажете, мы зли. А людина каже, треба сваритися. Ще раз дякую вам за участь в нашій програмі. Ну, що, тут ні дати, ні взяти. Ну... Слова закінчилися, в принципі, тому що це є от повне відзеркалення того, в чому ми живемо. На цьому ми завершуємо сьогоднішній ефір. Дякую, що дивилися нас. До зустрічі, друзі, до зустрічі.